Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу, всім привіт. Так, ну що, сьогодні відео про прес-підборщик. Сьогодні я з дружиною, помахаю всім ручкою, і побалакаємо про прес. Дуже часто питають: Льоня, довольний ти пресом, недовольний ти пресом? Чи стоїть його для себе брати, чи не стоїть його для себе брати? Ну, я це одне розкажу. Рішили ми з дружиною таки запилити таке відео. Прес-підборщик у нас вже 7 років. 7 років брали ми його на 5 коров. На 5 корів. Коли займалися коровами, було 5 коровок, і брали ми його на цьому. Бо що таке на 5 коров? Тому що дуже часто питають: Льоня, чи стоїть для себе брати, чи не стоїть? Ну, зараз поспілкуємося, щоб не тільки я, бо брали ми його в місті з дружиною. Це таке дебеле було капіталовкладення наше. Що ми перед цим, як купити прес? Ми перед цим нанімали. Нанімали, тюкували. Все. На 5 коровок у нас десь йшло, ну, хай грубо беремо, 1500 тюків ми тюкували. Ну, до чого ми дійшли? Ми б, може, і далі наймали, звісно, да? Ну, да. Все на цей. Ну, нормально не було, щоб нормально приїхали, затюкували цей. Тюкачів вже в нас були, вже не один було на цьому. Ну, приїдуть, понаробляють таких кециків, там кілограм по 12, 14, 15 це оцили. Ну, якби ж і ті кецики хоч держались, хоч трохи кучі. А то із поля додому їх перевезти було дуже проблемно. Як на полі грузиш ти на мажару 200 тюків, додому ти привезеш з горем пополам, якщо тюків 100, і то хорошо. Ну, мучилися, бачимо, нема діла, і вирішили купити прес. Перед цим, звісно, ми про нього і не мечтали, ніде нічого, не було в нас мрій. Перед цим ми купили прес рік до того, ну, рік до покупки пресу, ми купили з дружиною, мечтали про машину. Першу нашу машину. Так, да, перша наша машина, яку ми на неї заробили. Із коровок, звісно, дуже тяжко, років 3 ми на неї збирали. Ну, зібрали. Ну, зібрали, купили. Покатавшись на рік на тій машині, все, довольні, щасливі, все, без всяких питань. Ну, бачимо, нема діла. 5 коров тримати, а сіно заготовити дуже, дуже таке проблемно, виходить. Ну, я думав, я тільки дурний такий, хана. Ну, оказалось, в мене жінка не розумніша, ніж я. Сказав, кажу, що, продаємо машину, давай купляти прес. Бо, я ж кажу, що. Ну, і вона взяла і согласилася на мою голову. Я сказала, що залізяче, давай купляти прес. Що сказати по пресові? Чи ми довольні ним, чи не довольні? В принципі, звісно, як для себе прес, ну, довольні. Ну, да. No. Довольні все, робить, все без питань. На цьому. Ну, що вилізло перший рік? Я вважаю, це може і не прес винувати, це може і я по неопитності. В общем-то, перший рік ми трохи лишилися й коров, бо поламався прес. Да. В общем-то. Перші, ну, мабуть, тижнів 2 протюкувавши, б'є в мене голки і розвалює в'язалку. No. І влітаємо ми, голки, в общем-то, 3000 гривень голки. І в'язальний в зборі 15 тисяч. В общем-то, виходить, чуть мене посивіли з дружиною. Начебто і машини нема, продали вже все. Є кусок железяча в дворі, яке притягнули. Прес ми купили за 6500 баксів. Така йому ціна була прес. Ну і, розумієте, такий ульот. Ну і пішло-поїхало. Тоже. Що робити? Грошей нема. Прийшлось продати 2 корови, щоб налаштувати прес. Так що, дуже там часто мені кажуть: прес для себе, прес для себе. Що я посовітував прес для себе? Якщо у вас є нормальний тюковщик, що нам, ну, є нормальна людина, яка тюкує хорошо, він не потрібен прес. Бо, ну, дуже дорогостояща штука. Прям дуже край. Да, краще на ті гроші, що ви купите, лучше тюкуйте, хай вам потюкують, ніж держати. Як прикинуть на $6500, що це ми вкинули, ми б короби, мабуть, тримали, та десь роки, може й 20 років держали,
нам би тюкували і все. Ну, у нас така безвиходь була, що у нас не було нормально, щоб нормально хто потюкував тюки і все. Іменно заради того ми й купили. В принципі, ми навіть не збиралися купляти. У нас не було такої дуже цілі. Да. Ну, да. Якби ми збиралися його купляти, ми б його навіть машину не купляли, А прес купили. а прес купили б зразу та і все. Навіть не було його і в планах. Такі, ні. Що сказати по пресу? Через що на цьому? Ну, дуже таке, звісно. Ну, я вважаю, протюкувавши вже 7 років, дуже багато пообщався з людьми, постикавшися з пресами, дуже багатьом. Ну, в основному всіх така проблема, розумієте. Щоб сказати, що прес дуже така надіжна техніка, я не скажу. Оці, особливо ці квадратні тюки, що тюкує. Як рулонні, то ті більш-менш нормальні ще як вони ходять. Ну, як вони ходять, ті преси. Ну, ці квадратні, ну, це капець. Він живе подлет своєї життя. Наче його і робиш, наче в нього і гроші влажуєш, все, ремонтуєш. Що. Ну, воно тиждень тюкує, тоді як почне виділюватися, в общем, то, ну, таке. То Отак. тюк не так лізе, то не так в'яже. То не в'яже одна сторона, то друга сторона. Це, ну, такі. Ну, я ж кажу, заберне. Так що для себе, як, звісно, нема кого наняти, то беріть, звісно. По пресам дуже часто питаєте, кажуть, Льоня, який прес саме краще взяти? Ну, я вам так, що зараз на даний момент скажу, беріть той прес, на який у вас вистачає грошей. Нема різниці. Нема різниці в оцих шилдиках. Оце, бачите, ось тут. John Deere. На цьому. Нема. Що у вас John Deere буде, що у вас буде Сіпма, що у вас буде Велгер. Ну, всі преса хороші. Я вважаю, ну як, всі Просто преса... треба, щоб була кеба до нього. Щоб вміли налагодити, щоб вміли його настроїти, щоб не було таких заморочок з цими тюками, з тими в'язаннями, все це. Буде кеба, буде все робити. Не буде, то Навчитесь налаштовувати прес. Да. Буде він у вас робити, будь-який прес. Хоч Сіпма, хоч John Deere, хоч Велгер, хоч Клас. Ну, любий. Киргизстан, які Да, хочеш. Киргизстан. Я взагалі, ми купляли прес, на той момент, ну як, за ці гроші, ну це ми за це віддали 6500, то предлагали нам Киргизстан. Угу. Киргизстан за $2000 давали 2 штуки. 2 штуки. Один в робочому стані, а один давали в нагрузку. Отак на цьому. Ну, теж ж, воно як подивишся в людей того класу, то це. У нас дуже Киргизстанів тут нема і не було їх на цьому. Ну, такі одничні, вони десь по совхозах ще вони оставалися на цьому. Ну, отак на цьому. Ну, знайшли ми тут, що рядом у нас було. Ну, подумав, що, звісно, да, Киргизстан, це фігня, старьо вже все. Ну, ні, треба щось брати таке путніше, як гроші вже валять, то влажать щось путніше. Хоча на прошлий рік тюкував я, вийшло, ну як, із Киргизстаном. Удвоєм ми з людиною тюкували на цей. То я вам скажу, той Киргизстан, якщо людина вміє налаштувати його все, то він лупаться так, що цьому John Deere обісратися до Киргизстана. І поспілкувався з людиною, яка теж не перший рік і не один прес у нього був. Теж каже, Льоня, в мене, ну, у нього класи перед цим були. Там, клас Маркан був, там, ну, такі хороші преси, все. Каже, блін, да, все, ну дороге. Дороге таке в обслуговуванні, що це капець. То каже, ну, перед тим було два преса класи було. То зараз на Киргизстан, каже, це, блін, що дешеве в обслуговуванні, що цей, а роботу робить ту саму. Що той, що від тіля тюк лізе, що з цього тюк лізе. Що John Deere довбе мозги, як не, ну, як не цей, що Киргизстан довбе мозги. Як вмієш налаштувати, то налаштуєш, звісно. Питають там по заробітках. Заробітки. Да, зараз з заробітками, звісно, повна печаль. Ну, питають, Льоня, прес іменно для заробітків. В общем-то, що я посовітував би? Перед тим, як купляти прес для заробітків, подивіться, чи для вас корови є, чи нема взагалі. Вокруг. Вокруг вас. Кому буде тюкувати його чи ні, щоб Да. даром не викинути гроші. У нас теж прошлий рік ще взяло 2 преса люди на цьому. Ну як, коров нема, вони беруть. Навіть в людей нема коров, а вони беруть. Кажу, ну для чого ти його купив, той прес? Ну він нужен, як скільки в селі коров? 5 коров. Ну що це заробітки? Якщо на корову йде 250 тюків сіна.
От там 10 коров, 2,5 тисячі сіна ви затікуєте. Щоб більш-менш нормально прес заробляв, щоб хватало грошей не тільки у вас у нитку, в солярку. Ну, і дуже нитка солярка не такий даже розход, як запчасті. Запчасті розход іде запчасті дуже. страшний. Треба, щоб 1020 тюков ви в сезон робили. Якщо у вас прес, як вам прес потрібен для заробіток. Якщо ви будете тільки 1005 робити, він той прес вам нафіг не потрібен. Да. От така моя думка. Бо дуже там і питали в коментарях, чи стоє для себе брати, чи не стоє. Ну, от така думка. Як по заробіткам. Дивіться, які у вас корови в селі? Без питань. Його стоїть брати. Більш-менш, що коров є, можна взяти. А як оце у нас, ми тут зараз дивимося, оце, через що там кажуть, корови, Льоня що туди злигується, та то ж вже скоро не буде кому його виїхати затікувати. Треба, щоб хоч для себе воно було. Колись, звісно, ми через цей прес дуже пустили під откос своїх коров, реально, підкосив нас він дебело прес. Ну, а потім зараз починаємо і думаємо вертатися. Вертатися, бо немає коров. Ось на днях прийшли люди, молока, коров немає. А поблизості нема де купити, немає. То, що в нас ось в нашому районі, оце в нас, да, і... Ще, мабуть, як пара залишилась. Та, мабуть, нема пари штук. Мабуть, і немає. І все. І люди ходять, не хочуть магазинне. Це вокруг нас, в нашому 5 кілометрів, отак от. Ну, блін, як штук 4 корови є, і то хорошо. От такі зараз реалії нашого времени. Ну і то не факт, що можна його там взяти, те молоко. Да. То, що в кожному хочеться, і кожен вже міста свої пороздавав, а отак, що блишок, це в ряди годи, що станеться. Так що от такі діла є. Думаю, ми нам дали таку розширену відповідь на цей. Ну, щоб прес робив, звісно, треба вваляти гроші. І гроші не маленькі. Значить, ми кожен рік його ремонтуємо і все. Кожен рік. Вже каже, дружина каже, ти його можеш хоч раз відремонтувати. Щоб не ремонтувати кожну весну. Щоб кожну весну не валять в нього такі гроші. Не буває. Всяка мелоч. І там мелоч не стоїть руб 2, стоїть 2, 3, 5, а то й 15, і до 20 тисяч. Вже навіть і дружина вміє ремонтувати. Так да, що, кстати. як вдруг що, то вже і вона буде його ремонтувати, як на цей. Не треба, хай чоловік ремонтує, а жінка так. А жінка гроші так, да? Та гроші, ну і на підфоті, щоб було. Кому понравилось таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Пока-пока. Пока-пока.